наблизилася до першої сотні рейтингу держав за простотою ведення бізнесу. Про це заявив Микола Азаров на засіданні Кабінету міністрів. Світовий банк оприлюднив список, де ми 112-ті із майже 200 країн. Прем'єр наголосив, що Україна створюватиме сприятливі умови для бізнесу і економічного зростання і надалі. Нині завдання уряду – ухвалити ефективні законопроекти, які захищатимуть права власності і вдосконалять податкові та митні процедури і ліцензування. З уряду Ольга Чайко. Так, однак, окрім економічних, Кабінет міністрів займався також і дитячим питанням. Зокрема, чиновники думали, яким чином добудувати Охматдит і як саме краще передавати приміщення із державної власності до комунальної, для того, щоб відкрити якомога більше дитячих садків. Та все ж тема номер один – це ведення бізнесу в Україні. За даними Світового банку, ми дійсно покращили свою позицію на 28 пунктів і перемістилися на 112 зі 190 країн світу. Фахівці кажуть, що будь-яке місце нижче 120-го – це вже комфортні умови для ведення бізнесу. Однак прем'єр каже, що це не привід для ейфорії. По-перше, у Україні пишним світом цвіте корупція. По-друге, дуже часті рейдерські захоплення, а законопроект, який має все-таки захищати бізнесменів, вже 3 роки лежить у парламенті. Тому інвестори просто бояться працювати тут. Отримайте довіру інвестора, і країна отримає економічний прогрес. Переступити через чиєсь право власності має бути так само неможливо, як довільно змінити конституцію держави. Посягнути на чужу власність має бути так само небезпечно, як стрибати без парашуту. Водночас голова фонду держмайна розрекламував роботу оцінювачів майна. З 1 листопада, тобто з цієї п'ятниці, оцінювати майно буде обов'язковим. Таким чином держава хоче збільшити надходження податків до державного бюджету. А нині в країні працює лише 991 фірма. Відповідно, це близько 2000 людей. Тобто їх явно не вистачає, якщо нині оцінка майна коштує від 200 гривень і вище, скільки вище навіть не знають у фонді держмайна, то люди побоюються, що це стане іще у кілька разів дорожче із цієї п'ятниці. Однак у фонді держмайна кажуть, що держава принципово не буде втручатися у цінову політику. Всі дані знаходяться, звичайно, в фонді. І ніяких грошей нікому платити не треба. Тарифів на оцінку не може існувати, бо це є ринок конкурентний, не державних структур. Ну, це поки що всі новини з Кабінету міністрів. Студія. Дякую, Олю.